дозвольте, я розпочну нашу виставку. Ми можемо сказати, що сьогодні розпочинається наш осінній вернісаж. Тому що справді погода спаса минулого перед Успінням Богородиці надихає нас на те, що осінь, золотокоса осінь вже на порозі. І сьогодні до нас прийшло літо, яке постійно нам каже, я ще на трошки затримаюся. І особливо в Чикаго бабине літо, воно є таке, як ніде в іншому куточку світу, тому що воно тримається в нас часом аж до листопада. І це літо карпатське, воно зовсім інше, як чикагське. І ми можемо відчути запах трави, ми можемо походити босими по Русі, ми можемо відчути цю жіночу принаду, яка в Україні витає всюди, яка підтримує як берегиня українське начало. І сьогодні особливий день. І почалося воно із слова «незалежність». Незалежність – іменник жіночого роду, який від 1991 року є в кожного на устах. Тому що відновлено незалежність української держави. Сьогодні день прапора і сьогодні відкриття виставки, яка називається «Край надії». У всіх нас кожного разу є якась надія – надія на те, що завтра знову зійде сонце і знову буде мирне небо над Україною. І це найголовніше, про що ми сьогодні думаємо в оточенні цих прекрасних кольорів. І хочеться насамперед подякувати нашій землі Україні, яка народжує героїв. Подякувати кожній мамі, берегині, яка народила сина і який віддав життя за Україну, за те, щоб сьогодні діти в Україні спали спокійно і кожен мав світло у своєму віконці. Цей День Незалежності ми сприймаємо по-різному, але, звичайно, кожен з нас дивиться у майбутнє, і ми тішимося, що це майбутнє – окреслено кольорами, штрихами, думками і розумом таких людей, як Олег Чуйко. Ми вже знайомі, я вже не буду говорити скільки років, вже багато років. Від 2009 року нас поєднує така творча співпраця. Бо насправді не лише через виставки, але кожна виставка – це свого роду міст у родину, у велику мистецьку музейну родину. І так сталося і від першої виставки з Олегом, який не лише причастився до того, що він у нас, як би сказати, постійним є майстром, який приїжджає з виставками, а це вже втретє, і це сприймається також як такий показник того, що ми підтримуємо постійний зв'язок вже із нашими місцями України. І оці веселкові шляхи, українські кольорові веселкові шляхи, які він прокладує, малюючи пензлем, використовуючи різні стилі, так як батик, навіть свою особливу, я би сказала, естетику графіки, він створює оце таке поле, велике українське поле живопису, яке через океан, перепливши, знову ж таки стає українським. І тому ця наповненість світу тематикою українською нам дозволяє говорити про нашу присутність у світі як мистецької, як культурної держави. Я для тих, хто не знає Олега, хочу сказати, що він у нас дуже молодий, і один із наймолодших професорів, підкреслюю ще раз, мистецтвознавства у університетах України. Це є Прикарпатський університет імені Василя Стефаника, де Олег і його дружина Оксана викладають. Вона психолог, а він же ж мистецтвознавець і на кафедрі дизайну навчає студентів пізнавати світ через його ж науку.
Олег закінчив, народився у місті Тлумач на Івано-Франківщині, закінчив Косівський коледж декоративного прикладного мистецтва, згодом навчався у Прикарпатському університеті імені Василя Стефаника, а вже в аспірантуру потрапив у Харків і захистився, вивчаючи, досліджуючи сакральне мистецтво. Тому, якщо ви війшли, ви звернули увагу на книжки, які присутні у нас для того, щоб продемонструвати якби наочно, що робить професор, який тільки не тільки малює, але також і пише книжки. Тож вони присвячені архітектурі церков Галичини. І досліджує він саме сакральне мистецтво. З 2005 року працював доцентом на кафедрі, а з 2013 року він є професором дизайну Прикарпатського університету. І також вченим секретарем. І в нього багато-багато заслуг, але людина надзвичайно скромна, надзвичайно позитивна. І я хочу надати йому слово з тим, щоб, Олег, прошу вас до слова, щоб ви більше розказали про свій живопис. Тому що кожен з нас, підійшовши до картини, може щось для себе знайти. Але кожна картина, вона також продається, бо ми вже трошки скучили за тим, що у нас в музеї якийсь час не було продажі. Але не то, що продається, а те, що залишається у душі. Тому я попрошу, Олеже, вас до слова. Дякуємо за те, що ви приїхали. Дякуємо мамі Оксани, яка підтримує своїх дітей. А ми знаємо, що то таке бути мамою на еміграції. І що таке бути дітям вдома, які постійно прагнуть того спілкування. І слава Богу, що є не лише такий родинний зв'язок, а так само творчий зв'язок, через який, до якого торкаємося і ми. Прошу. Дякую. Шановне панство, найперше, звичайно, хотілося би подякувати пані Марії і дирекції музею, і Українському музею уже за можливість виставлятися. Звичайно, я ще мушу подякувати не один раз і за можливість, коли довелося працювати з матеріалами, які зберігаються в музеї. Вони дуже багато допомогли в кількох моїх публікаціях і розуміючи, який величезний об'єм матеріалу, історії знаходиться тут. Ми сьогодні з пані Марією мали нагоду бути в Польському музеї і могли порівняти, яка невичерпна база є в нас, скільки ще тут роботи для популяризації тих знань, які сховані. Хочеться побажати музею і всім людям, які до нього дотичні, успіхів, сили для дуже великої і важливої справи. Що стосується моїх робіт, знаєте, художнику завжди то гарно бути мистецтвознавцем на чужих виставках, коли так пробігся по експозиції, виробив якусь свою думку і можеш розказувати уже всілякі історії, дивитися, що ти собі думаєш про то. А для художника будь-яка виставка – це щось таке, знаєте, як оголення нерву. Коли ти працюєш в майстерні, коли ти там робиш якісь роботи і потім пробуєш їх презентувати для людей, і таке враження, що скільки би виставок в тебе не було, в мене, Богу дякувати, вже в різних містах і в різних країнах, але хвилювання від того не стає меншим. Що би хотілося сказати про цю виставку? Тут є кілька таких, ну, як на мене, цікавих моментів. Стосовно техніки загальної, то я думаю, що тут вже зрозуміло, що це є розпис на шовку, натуральний шовк, робиться спеціальними фарбами.
кожна робота є закріплена таким чином, як одяг. Тобто воно не змивається, не боїться сонця, не боїться якихось таких води. Це вже досить довершено з точки зору техніки. Але тут є декілька робіт, якими я просто не можу не, як би сказати, їх не відзначити. Це роботи зроблені на домотканому полотні, як у нас кажуть, на покуті з дрібного. Тобто це так. Це є домоткане старе полотно з початку століття, і на нього вже зроблено під це композицію сучасну і вже нашито. Тут нема ніяких клеїв, це все є суто, скажімо, нитка, шовк і фарба. Є роботи, які отам робота зроблена серед поля, то мальовано і шита аплікація. То також є така специфічна техніка, вона може десь таке трошечки сучасне. Але я вирішив попробувати і знову ж таки проекспериментував із тим полотном. Ну і ще одна річ, на яку би я, можливо, хотів звернути увагу, це графіка. Ну, графіка традиційно, знаєте, для художника це щось таке дуже як вірш. Воно, кожна робота, її треба просто не тільки дивитися, її треба читати назву. Бо там є робота-історія, робота-оповідання. Коли ти працюєш там в університеті, чи я роблю ще якісь проекти там дизайнерські, то немає багато часу на те, щоб ти, як традиційний художник, тільки займався малюванням. Коли ти собі виділяєш ту розкіш, що ти можеш малювати, то ти вже маєш підходити до роботи таким чином, що вона має бути обдумана до нюансів. І кожна з цих робіт, це здебільшого не є імпровізація, а є повністю розроблений ескіз в натуральну величину, і вже тільки потім воно все, коли вже узгоджено, щоб не зробити якихось там вже таких брутальних помилок, переробляється. Тому ці роботи, вони є, як би так, композиційно, як на мене, вже збалансовані, бо вони, на них витрачено багато такого часу безпосередньо вже на роботу. Ну і кожна робота завжди старається, щоб була якась ідея, якась думка. Ну, особливо там, я думаю, про графіку. В тій роботі дерево пращурів, то там ще використана ще одна техніка, там шерсть спеціально валяна, шерсть різних кольорів, воно якби було задумано паралельно із роботою, і потім зроблена аплікація. Тобто там ще такий експеримент з шовком. Але також це є все натуральний шовк, натуральні матеріали, все так, як якось так про роботи. А там що за вами там робота стоїть? А це робота «Три світи» називається. Тут якби концепція її, що стилізована українська берегиня, яка переходить в церкву. Це ніби світ вищий. Тут стилізований плуг, це якби наша земля і наша робота. А третій світ є якби людина. Людина завжди перебуває між тим божественним і тим, що завжди мусить працювати. І ми якби завжди з цією берегинею мусимо жити і з працею, і з Богом. Ну, так кожна робота. А можна питання? Будь ласка. Пане Олеже, а ви розказали, що ці роботи на зрібному полотні, вони
якось апліковані спочатку на шовку? Ні, це змальовано спеціально на шовку, потім вже зшито відповідно до цього. Так. Я мушу сказати, що вже скільки років пройшло від вашої останньої тут виставки? Чотири роки. І ми придбали вашу картину, вона прикрашає нашу оселю. І всі фотографії за сімейним столом з дітьми і внуками, ви розумієте, це є велика радість, як і сьогоднішня, скажімо, ті кольори. Я питаю цю роботу, так. Так. І ви знаєте, я не спитала основне. Як же ж доглядати? І сьогодні чую, що воно... Доглядати ці роботи дуже легко. Вони порохи можна зняти пилососом, але навіть якщо би її, я коли там натягав чи ще щось, її легко мочити, легко вона, тобто води воно не боїться. Ну, звичайно, не бажано, щоб були прямі сонячні проміння. Це Я вже подумала, що воно нехай мені буде як бронза покриватися природньою патиною. Ні, це в цьому якби така, знаєте, здатність цього натурального справжнього матеріалу, що він не боїться. Він як, знаєте, ці картини, вони живуть. То воно мені найбільше подобається. Цих робот, звичайно, так класно, але от коли там навіть чуть-чуть повітря пішло і йде якийсь легенький рух, так, воно дає додатковий шарм, таке відчуття живості, так, що воно так, ну, якби рухається з тобою, дихає з тобою, живе з тобою. Тут в цьому є якісь такі свої такі родзинки, як супер, на мене. Просто все супер. Я знаю, що ці книжки, що я тримаю в руках, інші є, вони присвячені церковному мистецтву і також християнській етиці, які були випущені вами. І просто питання виникає, художник, дослідник, який їздить монастирями, церквами, на різні прощі, буває, здається, вже Богом забутих церковцях малесеньких, і в той же час він пише такі легкі, прозорі, можна сказати, картини, які подобаються не лише жінкам. Як так ви поєднуєте між оці, здається, зовсім два протилежні види мистецтва? То воно насправді є дуже протилежне, бо, можливо, моя перша освіта, я в коледжі закінчував як майстер художник по дереву. Дизайнер по дереву. Ну і дерево, ви розумієте, що це для чоловіка. Дерево – це такий матеріал, чи ти там береш, займаєшся різьбою на іконостас, чи робиш там якусь делікатну річ. Там має бути чітко сантиметр, має бути все дуже чітко відміряно. І ти, як робот, коли вже склав ту композицію, маєш все це реалізувати. Ні пів міліметра вправо, ні пів міліметра вліво. Як військовий, звідси і до обіду. Але в житті є такі моменти, коли там людина хоче трошечки вільніше, як художник хоче трошечки вільніше підійти до матеріалу. І в цьому плані шовк, він дуже складний, бо він такий, що він диктує художнику свої правила гри. Ти не можеш так, як в олійному живописі, перший шар прокласти, потім щось не подобається, по тому заклав другий шар, десь щось поправив, і не видно твій задум майже так, як був. Тут, якщо ти помилився, на секунду десь щось просто відвернувся від роботи, плямка пішла не туди, ти вже її виправити не можеш ніяк. Нічим не можна її там закрити, ти вже мусиш тоді реагувати на неї, ну і продовжувати, що там можна ще придумати, як з тої плямки зробити нову красоту. Ну, тобто що? Але шовк дає можливість, він це такий матеріал, знаєте, то коли ним малювати, то можна якесь кіно знімати. Як він розтікається, як кольори між собою змішуються. Ну, вже з досвідом ти розумієш, коли два різних там кольори починають між собою змішуватися, і там виходить такий третій, який, ну, зовсім суперечить
всім правилам фізики, він там не міг вийти, але так барвники спрацювали, що от виходить так. Ну і з досвідом ти вже розумієш, що можна робити, що не можна робити. Але він дуже драйвовий, він такий живий, він тобі диктує, що диктує, як ти можеш, ну, як ти, він з тобою малює. І це дуже класно, бо це таке, знаєте, як інший світ. Художник не тільки якби відображає себе, а якби і опирається на матеріал. Таке саме і з текстами, коли пишеш, до речі, дуже, дуже цікаво цю штуку, Марія, що ви показували по Тисманицю, то там така історія, я зараз також розкажу, чого вийшла книжка, повністю присвячена одній церкві. Ті речі, ті образи з графіки, я робив дисертацію по цю свою докторську, і ти, коли працюєш постійно з тими текстами, воно таке, що ти мусиш бути постійно мобілізований, не забути, на чому закінчив вчора, щоб продовжити завтра. Ну, воно важлива робота, але щоб там ти відчував дуже такий драйв художника, то там немає. А ці роботи, вони такі були, як, знаєте, ескізи, коли комп'ютер відклав бік, щось собі там попробував, намалював, лишив, далі сів і набираєш, працюєш з текстом. Ну так вийшли оті образи графічні. Невеликі, воно не вимагає там якоїсь майстерні, воно не ви розумієте, що таку роботу робити, це треба її від початку до кінця стати, зробити, не відходячи, незалежно, чи то день, чи ніч, чи ранок, чи, ну, телефон я зразу виключаю, тому що це, в принципі, не можна робити з таким матеріалом, коли там є чи телефон, чи комп'ютер, чи якийсь меседж, ти це не можеш робити, бо ти тільки відхилився, все, воно вже пропало, вже треба тобі щось по-іншому думати. Тобто, якось так, шовк це такий, ну, якщо так підсумувати, це є такий драйв, це є щось таке для душі. І мені подобається, коли, ну, це робити, і дуже хочеться, щоб от люди відчували від цього задоволення. Ці роботи завжди зроблені в доброму настрої. Без всяких депресняків, без всяких там складностей психологічних. Бо ти, коли приступаєш до такої роботи, це так як там водичка, колір, це так як свого роду очищення. Ти собі вже працюєш, ти концентруєшся повністю на тій роботі, в тебе вже є в голові, як воно би мало виглядати. Тому, може, тому вони виходять якісь такі свіжі. Мені хочеться, щоб вони, знаєте, дарували радість. Щоб людина бачила і кайфувала від того, що є колір, від того, що класна композиція. А ще мені дуже подобається, бо більшість моїх робіт, вони, знаєте, там є якби нашарування смислів. Воно так ніби здається, сьогодні ти побачив щось одне на тій роботі, а завтра так приглядаєшся, о, а там ще не просто є острів, а там є ще віконечко, а там є ще двері, а там ще щось. І тоді я рахую, що робота вдала, коли людина кожен раз, коли на ту роботу дивиться, вона відкриває ще щось. Вона бачить щось таке, можливо, що навіть я не бачив. От тоді це вдала робота. А коли ти подивився, ну там, ну, гарно ти. Тобто має бути якась емоція. А ще про оцю церкву. Я перепрошую, там от є книжечка про церкву Різдва Богородиці в Тисманиці. Там дуже класна історія така була, то з мого такого особистого життя, але воно не тільки з особистого життя. Це, я би там не хотів зараз якісь процеси узагальнювати в Україні, але воно десь так сталося один момент, що я починав писати
десь у 2000 році свої роботи із Тисменецького. Тисмениця – це районний центр біля Франківська. І там була церква 18 століття з іконостасом початку 19 століття, але іконостас був дуже вдало стилізований під монастирський, під Василянський. Він наскільки класно був зроблений, церква була старовинним монастирем, і ті замовники, які замовляли вже пізніше іконостас, настільки грамотно і ікони, і саму концепцію іконостасу вписали в ту дерев'яну монастирську церкву, що це, ну, мені тоді видавалося, що це повний шедевр. Я ще не уявляв, скільки ще таких об'єктів є, а їх уже зараз менше і менше є. От буквально позавчора, ви, напевно, слухали, ще згоріла одна церква в Снятинському районі дерев'яна. Це, до речі, дуже велика проблема, бо тільки за минулий рік на Франківщині і Львівщині три церкви згоріли, і які мали більше 100 років. Уявляєте, тобто це така пам'ятка, який вже, ну, нічого ти не відновиш її за визначенням. Там дуже багато всіляких проблем, чому це стається, то інша історія. І я починав писати про той іконостас, кілька статей зробив, в аспірантурі я вчився в Харкові, ну і привозив туди ті матеріали в Харків про греко-католицьку церкву, звичайно, то все було не в захваті, але ті журнали друкували, бо воно було дуже цікаво, воно було дуже, ну, так, концептуальна все-таки річ. В мене збереглися матеріали ці, і я приїхав в ту церкву. Ми робили каталог зараз про церкви Галичини, і кажу, взяв фотографа, кажу, слухайте, давайте поїдемо, я знаю, що там є така церква, я би хотів ще зробити свіжі фотографії, бо змінилися технології з 2000 року, треба було якісні, класні фотографії. Ми приїхали туди, і я був в шоці. Церква була дерев'яна, вона була там під старовину зроблена, там в книжечці є. Зараз її оббили металом таким сучасним, зробили вагонкою. На подвір'ї росли такі класні, знаєте, як то, як в касті, великі липи. Все гарненько розчистили, бруківочкою застелили, клумбочки рівненькі поставили. Ну, з монастирської церкви, з тої казки, з того, знаєте, такого якогось утаємниченості, якогось такого, майже нічого не лишилося. Воно класно, воно гарно, воно чисто, воно прибрано, ніби, але воно вже зовсім інше. Воно вже втратило, знаєте, оту ниточку, якесь таке от відчуття, знаєте, тої намоленості, яка проходить з покоління в покоління. Думаю, йолки-палки, все, вони візьмуться за іконостас. І вони зараз будуть братися за той іконостас, і вони попробують його відновити. Або щось там зараз почнуть його малювати. І буде біда. Я кілька днів сів, зробили ми там фотографії, зробили ми там якісь фрагменти. І я зробив таку книжечку, потім вже показав, то якраз святкувалося, не пам'ятаю, яка річниця Тисмениці. І ми ту книжечку подали тільки для того, щоб показати, яка цінність є той інтер'єр церкви. Наскільки він важливий, наскільки він історично значущий, що до таких речей треба дуже обережно ставитися. Можна підновлювати, і треба підновлювати, бо кожна епоха, кожен час, він якби, ну, вимагає якоїсь, знаєте, обновлення, якоїсь трансформації, від цього ми нікуди не дінемося. Але чим довше і чим делікатніше це буде, чим ми більше залишимо автентики, в тому буде тільки позитив, і цінність від цього буде виростати. Ну, якось так. Я, напевно, задовго. Ні. Ще питання можна? Будь ласка. Судячи з тої великої радості ваших картин,
і навіть вашої вишиванки, і погляду спрямовано на вашу дружину. Мені дуже цікаво, який відсоток драйву ви дістаєте, власне, від її вкладу? Так. Це цікаво. Я думаю, що любов – то не математика, там не можна виділяти відсотки. Але родина – то все. Ну, якось прямо вона впливає на вибір кольору, композиції, підказки якісь. Я думаю, вона надихає. Браво! Тематика різна. Якщо приходить серед ночі, встаєте вночі, ескіз робите? Роблю ескіз, але здебільшого, то звичайно буде звучати як жарт. Звичайно, такі речі не можна. Але дуже багато речей, ескізів зроблені на нарадах. Є така, розумієте, коли ти працюєш там з колективом, є велика частина роботи пов'язані, що ти там мусиш сидіти, слухати. Я не можу так прямо сказати, що це так скучно, бо тоді я не виконую свою роботу, але десь колись є такий час, що ти можеш собі подумати і зробити якийсь ескіз. Але, звичайно, найбільше, що я думаю, не тільки мене, а будь-якого художника надихають дві речі. Це є люди і подорожі. Отак. Люди, бо це, знаєте, не може ніякий камінь, ніяка архітектура, ніяка річка, ніяка природа нічого замінити живого спілкування і дотику до людини. Коли мені щастить зустрічати в своєму там колі дуже цікавих людей, науковців і художників. І що найбільше, знаєте, розумієш, що коли маєш нагоду спілкуватися з цікавими, з класними, з такими глибокими людьми, то це, напевно, одна з найбільших натхнень. Ну і друге, звичайно, це подорожі, бо вони якби відкривають завжди і художнику, і там, чи науковцю, чи будь-кому якийсь новий ракурс, новий погляд на, здавалося би, прості речі. Але ти трошечки по-іншому, якби подивився, трошечки по-іншому десь щось зрозумів, і від того вже з'являється якась ідея. Я зазвичай роблю там від якогось такого А4 маленького ескізу, і вже коли починаєш натуральний розмір пропрацьовувати вже ті всі деталі, то так виходить, що, скажімо, коли вже приходиться працювати безпосередньо з матеріалом, то є такий ескіз, натуральний розмір, коли вже більш-менш все збалансовано. Бо немає часу на такі брутальні помилки. Тому мусиш вже пропрацьовувати всі ці. А буває так, що хочеться щось змінити? Вже намальовано? Постійно хочеться змінити. Мені здається, що, знаєте, коли вже так не хочеться змінити, то вже буває, що вже просто є там кілька підходів, ти робиш і вже думаєш, все, вже цю роботу закінчу. Але я, в принципі, зазвичай не спішу, відкладаю. Думаю, воно ще прийде час, до цього повернуся, ще там щось десь зроблю. І ще технічне питання. Як малюєте, ви, напевно, мусите закріпити, щоб була так, делікатна тканина на дереві? Ні, це закріплення шовку, цього шовку, воно полягає в термообробці. В чому полягає ця термообробка? Тобто, коли це все вже намальовано повністю, воно закладається в автоклав, тобто сухий пар під високою температурою робить так, що фарба проникає в волокна тканини, і потім після цього його просто як переш. Лишки фарби зійшли, і ти вже тоді можеш його натягати. Все. Тобто воно так, що цю роботу можна зняти, попрати, знову натягнути, воно нічого того не міняється.
майстри. Дякую. Вибачайте, що я стільки часу. Я коли слухала питання, яке поставила пані Галя Огрина, я собі подумала за відсотки. Ну, напевно, якщо 30% йде на музей від продажі картин, то 50 точно має дістатися Оксані. Тому я думаю, що ви повинні зрозуміти, що приїхати не так легко, але підтримувати ми своїх також мусимо і можемо. І тому я попрошу Музу Олегову сказати кілька слів, але це з Оксаною теж нас пов'язує не лише знайомство, тому що вона дружина художника, а це є науковий працівник Українського університету, психолог, педагог. І попередні наші зустрічі, які відбувалися в музеї, зокрема її, ви всі знаєте, що моїм близьким приятелем був психолог, людина великого серця, доктор Мирон Панчук, отець, який вже відійшов назавжди від нас. Але Оксана з ним багато спілкувалася, розмовляли вони на різні теми, які я не розуміла. І всі вони торкалися людей, торкалися імміграції, торкалися людського фактору. Як, чому, коли, куди. І ось сьогодні знову з нами не лише дружина художника, а психолог, яка дуже чітко бачить, хто ми є. Прошу. Доброго дня всім вам. Так, зазвичай у дружини художника, бо я, напевно, тут більше в такій постасі постаю все ж таки, часто питають, як мистецтво, як творчість чоловіка може впливати на сімейне життя. І ви, мабуть, розумієте, що це велика частина часу віддається мистецтву, і ми поділяємо цей час між своїми відносинами, стосунками, спілкуванням, а також між тим, що Олегу є потреба творити. Але десь як психолог я розумію, що це не просто мистецтво для людини, це є арт-терапія, бо у психології є такий цілий напрям, який допомагає людям розвиватись, збалансовувати свою особистість, гармоніювати, то мені дуже цінно, що мій чоловік в такий спосіб знаходить шлях до гармонізації себе і відповідно стосунків з нами, зі мною, з дитиною. І разом з тим хочу сказати, що я десь також терапевтуюсь об його роботи, бо як би не було, але результат ви можете побачити самі, і завжди приємно подивитися. Десь відпочиває око на якихось роботах, десь навпаки думка мусить працювати набагато глибше і торкається якихось таких речей, що ти замислюєшся, про себе у світі, про своє існування, призначення, тому що роботи якісь легкі, а якісь достатньо глибинні, як на мене. І щоб я багато не говорила, я все ж таки ще раз би запросила Олега, можливо, комусь цікаво би було розуміти якісь символи, бо в його роботах я бачу багато метафори, багато символів. Вони часто не є прямі буквальні, а дуже часто символічні. І коли я роздивляюся, я щось бачу одне. Але коли я питаю, а що ти тут хотів відобразити, то я з захопленням слухаю, що насправді відображено на картині, і мене іноді дивує, як таке всяке, наскільки це нашарування символів дійсно може поєднатися, і людина ось так бачить різносторонньо, глибоко. Я не нахвалюю, направду, це таке моє бачення. Тому я пропоную, якщо у когось з вас є якісь питання щодо того, що відображено на тій чи іншій роботі, чи вам би хотілося, ви ще не втомились, і вам би хотілося знати, які там символи, і що хотів сказати художник, то я думаю, що це буде, не показує, що ні, але я думаю, що це буде цікаво.
Дякую, Оксано. І я думаю, що ми більш такі, напевно, приватній формі, особливо для тих з вас, пошановувачів, поціновувачів мистецтва Олега Чуйка, зможете від нього отримати інформацію, що його спонукало творити той чи інший образ. Це одне, а друге, ці образи, графіки, вони по-особливому показують, знову ж таки, його зовсім інше бачення світу, інший час. І по-новому показують кожному то, що він побачив, кого він побачив. Якщо Галя побачила одну музу, то хтось знає, що то хтось інший, або просто людина вважає, що потрібно показати світові і жіночу красу, і квіти, і все, що він собі уявляє. І я попрошу вас продовжувати ту розмову між собою, і, звичайно, вірю, що ці роботи, які ви сьогодні побачили, не обов'язково, що ви будете їх мати, але вони насправді своїм кольором, своїм змістом залишать у вас добре, гарне враження. Дякую, що ми всі разом сьогодні.